ранку. Це знову рубрика «Смачний ранок». Я Олена Федоровська. Знову завітали в гості до громадського діяча, до повара-аматора, який знає багато чудових унікальних рецептів. Олександр Чхайло, доброго ранку. Добре утро. Знаю, що сьогодні будемо готувати страву за унікальним рецептом, за вашим сімейним традиційним, а саме вашої мами. Розказуйте, що це буде. Цей рецепт має таку історію. Приїжджає в гості племянник мой, тобто внук моєї бабушки, моєї матері. Приезжает к своей бабушке, и на завтрак, когда мама ему задала вопрос, что ты хочешь, он сказал, чего-нибудь сладенького, чего-нибудь новенького. Вот она тогда и родился этот рецепт под названием «Сноколыки». Все, возможно, подумают, что это ленивые вареники, но это абсолютно не так, это далеко не ленивые вареники. По ингредиентам, когда мы будем готовить, вы это поймете. Сьогодні будемо готувати десерт, як я зрозуміла, занотовуйте, записуйте і експериментуйте. Начнем с того, что замесим ингредиенты. Это наш творог, да, сыр. Необходима нам манка, яйцо. Вот вы можете всыпать манку. Да, в творог можете всыпать. Всю высыпаем манку, да. Берем одно яйцо. Тобто це така традиція. Як я зрозуміла, що якщо ви вигадуєте рецепти, то це не єдиний ваш рецепт, тим більше, що скоро Різдво, 25 грудня, Новий рік, 7 січня. Як ви святкуєте, що ви готуєте? Давайте будемо готувати, а ви будете розповідати. Обично, я буду замішати розказувати. Обично Рождество ми відмічаємо, приїжджають всі наші родственники, прилітає сестра з Кіпра. Коли ви навчилися готувати? Як саме? Тому що юристи і страва, ну це рідкість таке явище. Ви знаєте, в нашому роду очень сильно чтят и уважают мужчин, поэтому учиться готовить было несложно, потому что все женщины в нашем роду, они всегда, всегда старались что-то сделать для наших мужчин, что-то вкусное. Итак, наша масса готова, мы можем формировать шарики. Берем просто вот так вот как шарик и формируем его. Тобто будь-якого розміру, кому як подобається, так? Хтось кому може більше, хтось да. менше. Можливо, якщо є час, можна виліпити щось там на ньому. Якийсь смайлик можна, так. Я так зрозуміла, ми будемо їх варити, а не жарити. Це дуже дивно, так? У нас вже закипає вода. Дуже важливо, щоб вода не бурліла, а, як пузирки піднімаються, спокійно-спокійно кипіла, скажімо так. Готові. Так, вони вже готові. Давайте, Ірина, з вами будемо вместе викладувати їх. Як ми вже, як я вже говорив, краще брати не круглі тарілки, а такі. От вони завжди підказують направлення, як от викладувати. Да. Це ми готуємо з вами десерт, такі смаколики, а от основна страва, така сімейна, щоб для всієї родини, що ви можете порадити, що ви готуєте? Основна страва наша сімейна, це є індюшка, її по традиції привозить брат, тому що його тесть, він агроном. У вас такі комбінації, сестра фрукти привозить, лимони, брат м'ясо привозить. Так, да, ще брат врач, я юрист, у нас взагалі все добре. Комбінації такі, так. Предлагаю выложить карамелизированные яблоки вот, в виде так, как это вы тоже сами готовили их, да? Так же само мы готовили их, да. Каждый может приготовить их дома, либо купить в магазине. Ну, обязательно можем полить сметаной. Тобто за смаком. Я так розумію, тут на будь-який смак. І да, сметана, і, йогурт, да. і ягоди, і солоденькі, і кисленькі. Тобто все на будь-який смак. Вам предлагаю завершить данное блюдо акцентом, да, это сиропом по нашему тоже семейному рецепту. Посмотрите, как аппетитно это все выглядит. И положите клубнички тоже сюда между ягодами. Можно притрушивать пудры, можно добавить тертый миндаль, можно добавить шоколад, можно все что угодно. Ну що, отакий він рецепт, смаколики, різдвяні смаколики до вашого святкового стола за унікальним домашнім рецептом Олександра та його мами. Готуйте, експериментуйте, повірте, буде дуже смачно. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося. Ірина Федоровська, Олександр Чхайло, рубрика «Смачний ранок». До нових зустрічей. Спасибо вам, по традиції, як завжди. 5.